Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, я роблю розклад на кожен день, і зараз про середу. І я хочу вам нагадати, що тепер ви можете стати спонсором мого каналу і отримати доступ за підписку, отримати доступ до унікальних відео, до ритуалів, до технік з арт-терапії і ще то багато всякого контенту, корисного обов'язкового контенту, ви отримаєте доступ за вашу підписочку. І так, я благодарю вас за будь-яку активність на моєму каналі і бажаю, щоб ваша щирість повернулась до вас тисячеразово примноженою. Меркурій – покровитель бізнесу і всього, що пов'язане з торгівлею, інтелектом, комунікаціями, логістикою, наукою і письменницьким мистецтвом. Середа – це день сприятливий для інвестицій, бізнесу, купівлі і продажу. У цей день добре встановлювати зв'язки, заводити дружбу, партнерства та організовувати шлюб або якісь свята. Подорожувати краще на захід, а носити зелене. І так, любі друзі, які в цей день будуть загальні енергії? Давайте дивитися. Далі. Цікавий момент цього дня. Тепер, що принесе радість, щастя? Далі, що варто зробити в цей день і чого тепер не варто робити в цей день? І так, любі друзі, дивіться, суд, да, це загальні такі енергії дня, суд, але тут перевернутий. Скажемо так, кармічні події можуть бути не дуже, скажімо, для вас екологічні, не дуже приємні. От щось вам треба буде в цей день розрулити таке, з чим ви тривалий час, ну або навіть не звертали уваги на то, да, і ситуація повертається, і повертається, і повертається, і повертається до вас. Розумієте? Ще, будь ласочка, не будьте дуже щирими в цей день. Не засуджуйте нікого. От візьміть аскезу навіть на цей день, да? Я сьогодні не буду засуджувати нікого і себе також. От, і можливо, і тільки завдяки цьому, да, такій аскезі ви зможете все ж таки пройти якесь кармічне випробовування, якісь питання своє кармічне закрити. От, тож тут ситуація, можливо, може бути якась ситуація, ви не можете вплинути на цей, на хід подій, скажімо так. Ви не зможете, скоріш за все, вплинути. Ця, котра буде сьогодні і котрі будуть ситуації сьогодні, вони вже, знову таки кажу, тривалий час за вами, скоріш за все, ганяються. І треба сьогодні розставити всі крапки над «і». Тож, будьте чутливими, будь ласочка, якщо ви бачите, що щось повторюється, якщо ви відчуваєте, що, знаєте, як дежавю, да, буває таке, вислів, людина начебто вже була в такій ситуації, отут тоді треба вам зупинитися і зрозуміти, що, ага, окей, якщо навіть я не можу точно згадати ту ситуацію, котра була, але як я ймовірніше тоді вчинив або вчинила би, да? От, тоді зараз мені треба зробити по-іншому, розумієте? Або відреагувати по-іншому, без гнівливості і так далі. Тобто тут не про суд людський, тут про суд, ну, від Бога, від Всесвіта, да? Як хочете, так і називайте. От, тож це все ж таки буде важливий день. Далі, дивіться. Цікавий момент, двойка пентаклів, двоєчка пентаклів, вона все ж таки каже про те, що, скоріш за все, ви думаєте тривалий час над тим, як же ж вам розподілити. Двоєчка – це не так вже багато, да, як по пентаклях, от, але все ж таки, навіть коли у вас є двоєчка, то потрібен тут баланс так само. Карта каже про необхідність вам знаходження отого самого балансу. Ще, в принципі, тут може бути якась у вас вдача, да, така невелика вдача
фінансовій сфері. От, і, скоріш за все, ви дізнаєтесь якусь корисну інформацію стосовно грошей через якийсь цікавий момент. Можливо, будете спілкуватися з молодою якоюсь особою. От, і таким чином, або гроші можуть до вас надходження прийти через цікавий якийсь момент. Неочікувано, да? Або ви за щось забули, наприклад, давно. І саме зараз, да? Це і може бути, в принципі, так само і для когось кармічна ситуація відносно вас. Тому що якщо ви зараз на двоєчці, це такий самий ніс, да? Тому що туз – це початок в нас, і потім йде двоєчка. От, це такий непоганий початок, але початок, коли, звісно, хочеться більшого. От, і... Для когось, можливо, да, коли людина думає, ну як же ж мені з цієї двоєчки вирватися, як же ж мені бути, як же ж мені все ж таки, да, там, ну, розхитати цей свій човен добробуту, да, щоб туди побільше всього нападало. От, і в цей момент людина може все ж таки якась з'явитися, да, і повернути вам борг. Ну, або не з'являтися, просто повернути вам борг. Іноді так буває. І от тоді, так само у вас по суду, вам треба буде відреагувати правильно, поблагодарувати, а не казати, ах ти падлюка, ти мені рік не віддавав, нарешті ти за мене згадав, наприклад, да? І ще щось, поблагодаруйте і просто прийміть і скажіть, Боже, ну, дякую, просто дякую, тому що вони мені зараз необхідні. Але ж зверніть увагу, да? Просто дивіться, щоб вас... Всесвіт не почав навчати балансу між витратами та приходами, да, грошей, щоб він не почав вас навчати сам через цікаві моменти, котрі вам можуть не сподобатися. Тому що цікавий момент, він, ну, не всім може сподобатися, да, цікавий він для кожного своє сприйняття. От, тому самі тут прагніть якимось чином, да, здобути просто той баланс, розподілити якось. Ну, краще, звісно, медитуйте на те, щоб цікавим моментом отримати ще більше собі прибутку, тоді вам буде легше, да, пояснюйте Всесвіту, нащо вам гроші. Мені треба, наприклад, да, от мені буде спокійно, якщо в мене буде 3 тисячі євро, там, наприклад, лежати десь, ну, на якомусь рахунку, да, це моя така подушка безпеки. Да не питання, Всесвіт каже, а тобі це користь тобі буде, ти будеш спокійніше, ти перестанеш мені волати кожні 5 хвилин, дай мені то, дай мені сьо. Да, перестану, на тобі 3 тисячі, розумієте, так працює. От, тож тут так само ваше сприйняття буде важливим в цей день. Дивіться, тут точно буде в цей день якийсь вибір, вам, ну... 100% у когось, або, да, стосовно грошей, от, або інший буде все одно вибір, тому що двойка та двойка. І тут в нас, що принесе вам щастя, що принесе вам радість? Двойка жезлів, да? Двоєчка це знову таки, це вже... Тут жезлів, це в нас є такий страсний початок, да? От, а двоєчка – це коли людина реальна. Да? От в мене є два жезли, і зараз мені треба обрати. Знаєте, як два шляхи. Або що я буду зараз підтягувати, якусь сферу, або ще щось, да? Тобто вам оцей вибір принесе щастя і радість, або ті події, котрі будуть за вашим вибором. На що я хочу звернути увагу? Все ж таки двоєчка перевернута. То, будь ласочка, тут карта каже, що можете неправильний зробити вибір, да? Тому не поспішайте, роздивіться ситуацію, запитайте себе і Всесвіт, де я в цій ситуації, яка моя користь? Ніколи не стидайтеся всюди знаходити свою користь. Це не правда, що ви повинні, якщо гарна людина, да, хочете бути гарною людиною, то обов'язково ви повинні бути бідними і так далі. Розумієте? Всюди шукайте свою користь. Коли ви шукаєте користь, її здобуваєте і знаходите, ви задоволені стаєте життям. І ваше задоволення розходиться, як вірус по всьому світу, розумієте? Тому Всесвіт хоче, щоб ви були задоволеними, але дайте йому коректно, да? Вибачте, секунду, я поп'ю води. Перепади погоди, тому трошечки я не розрахувала з одягом і... Вибачте, буду трохи кашляти, але я вже закінчую. Тож, буде якийсь важливий вибір, котрий принесе
вибір, або сам вибір, як трансформація, він принесе для вас щастя, да? Що ви самі щось вирішили обрати, щось обрали насправді. Вибачте, пересохла. От, або ті плоди, котрі потім за вашим вибором прийдуть. І так, чого, що варто зробити? Варто, дивіться, тут не дуже сумнівайтеся, не розчаровуйтеся, будь в чому. Для всього є, все потрібно в цьому світі, розумієте? І якісь ситуації, да, в котрих ви можете розчаровуватись або в собі, або в інших людях. Но треба розуміти, що ці ситуації так само вам потрібні. Вибачте, любі друзі. І чого не варто робити в цей день? Мабуть, не вийде в мене декілька днів знімати. Я дуже спробую, але якщо мене не буде виходити відео, будь ласка, не кидайте канал, я скоро з'явлюся. Чого не варто робити, любі друзі? Йти наперекір своїй долі, зневірятися. Не варто думати, що ви не потрібні. Не варто думати, що ви не гідні того, щоб жити у щасті і добробуті. Не треба казати, що якщо зараз в мене щось йде не так, то це начебто на все життя. Любі друзі, я вам бажаю гідно прожити сьогоднішній день. Будь ласка, будьте чутливими, реагуйте спокійно на все і буде вам щастя. Тоді ви перевернете, розвернете колесо фортуни в своє русло, в свою сторону, розумієте, коли ви будете у всьому шукати баланс, от, і тоді колесо само до вас розвернеться, тому що ви таким чином будете підіймати свої енергії. Любі друзі, запрошую вас на індивідуальні консультації. До побачення. З повагою, Софія.